зелені зони у середмісті. Згідно генплану, їх має бути набагато більше, ніж один парк Перені. Проте вже зараз частина цих територій знаходиться у приватній власності. Для того, щоб показати, де саме у Виноградові для виноградівців мав би бути вільний доступ, ми піднялись у небо. Це Виноградів, а це генплан міста. Згідно цього документу, тут би мало бути достатньо місця для всіх, а ще багато зелених зон. Але ні. Сьогодні для виноградівців доступний лише парк Перені, а земля, де в перспективі мали б бути парки та сквери загального користування, вже знаходиться у приватній власності. Це озера в районі вулиць Тургенєва, Островського та Комунальної. На генплані тут зелені насадження загального користування, по факту приватна власність депутатів. Одне з них – найбільше – у власності найближчих родичів нардепа Владислава Поляка. Частина іншого – у його помічниці, депутатки міськради і кандидатки у Раду ОТГ від його політичної сили Тетяни Сюгай. В обох випадках цільове призначення водойм – земля для ведення особистого селянського господарства. У міській раді нам сказали, що ці факти не суперечать генплану. Ще одна зелена зона, більша в 5 разів від парку Перені, запроєктована по вулиці Персиковій, перед дамбою Тиси. Поки що там чагарники і поля, які не мають господарів. Як у безпеці генерального плану міста Виноградова, вказана територія віднесена до зелених насаджень загального користування. Визначення поняття зелених насаджень загального користування містить правила утримання зелених насаджень у населених пунктах України, де вказано, що зеленими насадженнями загального користування є зелені насадження, які розташовані на території загальноміських і районних парків, спеціалізованих парків, парків культури та відпочинку, на територіях зоопарків та ботанічних садів, міських садів і садів житлових районів, міжквартальних або пригрупі житлових будинків, скверів, бульварів, насаджень на скверах, набережних, лісопарків, лугопарків, гідропарків і інших, які мають вільний доступ для відпочинку. У статті 83 Земельного кодексу України зазначається, що до комунальної власності, які не можуть передаватися у приватну власність, в тому числі належать земельні ділянки загального користування населених пунктів. Слід звернути увагу, що Рада може відмовити у затвердженні проекту та наданні земельної ділянки у власність, зокрема у разі невідповідності місця розташування ділянки з вимогам генеральних планів населених пунктів. Ще одна важлива деталь генплану – це об'їзна дорога. Та сама, якою мали їхати багатотонні фури, які прямують до КПП «Дяково». Вона могла бути вже побудована. Проте у міській раді вирішили заморозити проєкт, посунути саму дорогу, чим самим збільшили вартість її будівництва. Об'їзну дорогу планували побудувати ще 10 років тому. На той момент початку будівництва заважала лише одна приватна земельна ділянка. Проте в міській раді стратегічно важливе для міста будівництво відклали, а ділянки роздали у приватну власність. Саму дорогу посунули, збільшивши її довжину і відповідно вартість.